Вітаю, мене звуть Василова Наталія. Я реалізовую проєкт «Шлях додому». Це серія інтерв'ю з цікавими людьми, експертами. Ми з ними говоримо про майбутнє нині окупованих, а в майбутньому звільнених територій. Під час наших розмов ми моделюємо, як ми будемо працювати з людьми, як ми будемо їм допомагати, як будемо відновлювати ці території, як буде жити Україна після повернення територій в її склад. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео. Ваша підтримка цінна для нас.